Доброго дня, шановні журналісти. Насправді, боляче сьогодні розказувати в цей час, коли, наприклад, вже більше року пройшло після Майдану, Революції Гідності, якщо всі кажуть, а я завжди ще кажу, що Революція Гідності пройшла, але по дорозі загубили правду. Тих міністрів, яким ми довірили владу, яких ми обрали, яким дали можливість наводити порядок в державі, на превеликий жаль, сьогодні вони скомпрометували ідеї Майдану, скомпрометували і далі продовжують компрометувати українців, тих, які брали участь в революції. Це в першу чергу підтверджується навіть міжнародною організацією, яка сьогодні підтверджує, що МВС перешкоджає провести розслідування вбивств на Майдані. Це те, що сьогодні при владі в міністерстві люди, які давним-давно були повинні бути люстровані, пройти закон очищення влади, а також, я думаю, вже сьогодні їхнє місце не в МВС, не в міністерстві, а десь зовсім інших підрозділах і зовсім інших місцях. Я вважаю, що для них там повинно бути місце, повинна бути камера. Всі ви знаєте прекрасно, ви приймали активну участь в цей день, коли були побиті журналісти, ми пікетували МВС, ми пікетували десь близько 500 людей, було теж наших побратимів, які прийшли підтримати правду, які прийшли захистити честь і гідність офіцерів української міліції. Після цього, ви знаєте, що сталося біля дачі, так званої дачі, яка не забудована, не без документів, яка забудована в місцях без дозволів, це в Чеботаря. Після цього, ви знаєте, що був відсторонений від виконання обов'язків начальник головного слідчого управління Сакал Василь, який під час Революції Гідності теж очолював структуру, був одним із заступників Захарченка, який очолював викрадання людей, який очолював пограбування на Майдані, побиття і вбивства, теж вони підтримували всі. І ці люди, які сьогодні займають ці посади, це ще перший заступник Паскал, який, на превеликий жаль, залишився далі виконувати свої обов'язки. Це нам відомо, що сьогодні Ісакал знову призначений радником Авакова. Нам відомо, що ходить на роботу і отримує свій кабінет Чеботар, який далі керує економікою і напрямком фінансових структур в МВС. Оце величезна проблема сьогодні, яка нас найбільше турбує. А от ті призначення, про які би хотіли сьогодні вам розказати на прикладі одного полтавського призначенця, який людина, яка взагалі аморальна, людина, яка являлась колись кримінальним авторитетом в місті Полтаві, людина, яка інвалід другої групи, людина, яка була прийнята зразу на посаду заступника начальника міліції в віці 38 років, хоча по їхньому законодавству, по трудовому законодавству України приймаються особи до 35 років, йому вже було 38, коли його прийняли, зразу присвоїли йому звання майора, наприклад, 9 вересня, а 15 вересня він тільки прийняв присягу. Таких величезних порушень людина, яка створила, ви знаєте, всі недавно була затримана банда в Донецькій області, яка займалася грабуванням фермерів, яка люди, які сказали і в цей час, коли їх затримали, дзвонили до пана Ківи, це замначальника Донецької області. Після цього було вжито велику кількість заходів із нашої сторони, із сторони начальника управління Донецької області пана Аброськіна, і він сказав або він, або Ківа, і тоді Ківу перевели в друге місце, і сьогодні ми знаємо, що буквально на днях він призначений заступником начальника УМВС в Херсонській області. І тільки там він появився, я хочу вам сказати, сьогодні вже знову дзвінки до нас, дзвінки всі інші організації і органи силових структур, що сьогодні величезна кількість заторів, сьогодні пішла контрабанда на Крим, сьогодні та людина, яка створила і далі продовжує, залишила там своїх поплічників і послідників у місті Артемівській, це в Донецькій області, люди, які були близькі до пана Ківи, це так званий Вова Ушастий,
Вова Іванков, Володимир Іванков, прізвище його, який сьогодні очолює в місті Артемівську всі контрабандні потоки. Через, там є така свалка, я їздив туди багато раз і бачив все це на свої очі. Це є міська свалка, через яку вони в Новолуганськ перевозять велику кількість контрабандного товару. Сьогодні це все, на превеликий жаль, продовжується. Ківі говорить, Ківа, пан Ківа говорить, що в нього зелене світло, що сьогодні очолити і навести порядок в Херсонській області. Оце величезна проблема, яка сьогодні турбує нас, громадську організацію. Це сьогодні проблема, від якої потерпає сьогодні український народ. І ми зібралися з вами поконсультуватися, з вами поговорити. Ми неодноразово зверталися, в нас величезна кількість звернень, у нас величезна кількість запитів до прокурорів, до президента. На превеликий жаль, сьогодні ми отримуємо не те, що хотіли б отримати. Сьогодні постійно ми отримуємо якісь відписки, якісь формальні, знову такі відповіді, які говорять про нічого і ні про ніщо. Сьогодні ми би вам хотіли предоставити велику кількість оригінальних документів, таких документів, якщо, наприклад, в демократичній країні і правовій державі за такі злочини люди повинні бути притягнуті, які створили, які прийняли тих людей на роботу, повинні бути притягнуті і понести відповідальність. Я вам поки що дуже дякую, а до слова запрошую пана Василя Ковальчука. Це людина, яка представляє громадську організацію при УМВС Полтавській області. Він дуже багато бореться з корупцією, дуже багато бореться з отими фактами зловживання, не тільки в Полтавській області, а в Міністерстві України. Тому що дуже багато виступаючих. Доброго дня, шановна громада. Я Ковальчук Василь, правозахисник міста Полтава. Хотів би поспілкуватися з вами. Полтавська громада дуже збентежена тим, що така, тут сказали, авторитет, зовсім ні, зовсім не авторитетна, але брудна особистість, такі як Ківа, очолив на сьогоднішній день, ну, на сьогоднішній день вже вищий офіцер і абсолютно безпідставно. Свого часу у нас був підрозділ Полтава, який досить міліцейський підрозділ Полтава, батальйон, який досить пройшов уже декілька разів, стояв на блокпостах і зарекомендував себе досить добре. Потім у пана Авакова виникло таке бажання поставити керівником його командира, ну не командира, це було таке маленьке бандитське угрупування, яке свого часу відпочкувалося від правого сектора, і своє маленьке угрупування блокувало в районі Лохвиця, село Красне Полтавської області, газопровод Уренгой Помара Ужгорода. В результаті 17 червня 2014 року, ви пам'ятаєте, був жахливий взрив. І Україна втратила величезну кількість газу, ви пам'ятаєте це. Ну, це всі пам'ятають. Він був затриманий, але відкупився своїм підрозділом. І от після того його, будучи, це людина, яка має судимість, кримінальну судимість, і відкрита кримінальна справа у нього була не закрита. На той час, 5 вересня, він, пан Аваков, Чудернацьким, вважаючи на те, що людина жодного дня не служила ні в армії, ні в міліції, взагалі, бо вона, на превеликий жаль, людині треба поспівчувати, вона хвора, у неї друга група епілепсії, ви самі розумієте, це жахлива ситуація. І ось оця хвора людина раптом призначається командиром батальйона, і за певні преференції, яких ми не можемо знати, які, написано ось наказ пана Авакова, за підписом пана Авакова, написано присвоїть спеціальне звання лейтенант міліції. Потім рукою пана Авакова перечеркнуто слово лейтенант і зверху написано майор. Ви розумієте, який цинізм? Я як офіцер, я підполковник, я як офіцер знаю, як даються військові звання і як хамські вони, вибачте, мабуть, розпродаються. Мені так здається. Так от, на сторінці, і саме цікаве інше, що будь-яка людина, яка знає, що таке військова служба, це було 5 числа, 5-го, доступ до секретної документації, до зброї, до всього іншого. В цей час, 15-го числа, це за 10 днів, 15-го числа людина приймає перший раз в житті присягу. Такого не буває, це просто мог зробити тільки невіглас Аваков. Так от, ситуація наступна.
ВКонтакті на сторінці у пана Киви ВКонтакті написано таке: «І омоємо руки в крові врагов своїх, і насладімося воплями їх матерей і жон». Мабуть, це більше, чим треба, характеризує, правда, його істинний стан цієї людини. А ось на сьогоднішній день на Фейсбуці у нього є таке обращення громадянським організаціям і активістам міста Києва: блокуйте передвіження автобусів фірми «Шериф Тур» Київ-Донецьк-Донецьк-Київ, які способствують розпространенню терористичної чуми і грязі по території України. ПС. Была бы моя воля, я расстреливал этих путешественников ДНР, любителей референдумов и парадов, украинских военнопленных. Только жестокая оппозиция общества заставит Донбасс отрезвиться. Здесь больше нет полутонов, есть свои и враги. Только так мы победим эту чуму. Все было бы непогано, якби було правдою. Але в той же час, рівно 5 жовтня, стоячи на блокпосту Володарську під Маріуполем, пан Кива зупиняє «Жигулі» місцевого жителя Якова Макштайндера. Він німець, наш житель німецького походження. Так от він, а цей хлопець живе буквально поряд. Починають з нього здирати гроші. Він газує і їде до себе додому. В ці «Жигулі» летять автоматна черга, відповідно, і розриває йому праву ногу, вириває йому практично кусень м'яса 15 сантиметрів в діаметрі. Людина заскакує до себе в дім. За ним слідом вбігають 4 спецпризначенця, в балаклавах, в тому числі і Кива, погрожуючи, що його посадять, бо вже на цей час підкинули йому розкручену гранату і 6 патронів. Ну, хто розуміє, що це абсурд, такого бути не може. Далі, вони забирають у нього все майно цінне з цієї хати і погрожують: якщо ти напишеш заяву, то двоє дочок, які у тебе є студентками, ми завтра зґвалтуємо. Так от, це діяльність нашого Києва. Про це знає вся міліція України. І Якова Макштайндера в Маріуполь кладуть в лікарню під ім'ям Іванов Іван Іванович. Ви розумієте, кругова порука. Таким чином, ви знаєте, невідомо за якими преференціями, мабуть, за яких теплих, дружні, специфічні стосунки з паном Аваковим, людина отримує звання майора 5 числа. Потім під нього батальйон Полтава перейменовується в батальйон Полтавщина. 68 міліціонерів, які вже пройшли не раз АТО, бунтують і їдуть на Київ для того, щоб сказати, що вони під гідою злочинця працювати не будуть, бо вони його не раз захоплювали на наркотиках, на притонах, на проституції, на заломки грошей. Ну, ви розумієте, це брудна особистість сама по собі. І ось після того, уявіть собі, після того цю людину, два автобуса біля в Борисполі зупиняє спецпідрозділ і не пропускає далі. 68 людей отримують всякого роду попередження, їх наказують, карають. В той же час людина продовжує воювати, і ця рота мирний, яка була у нього, це проста банда, яка відправляла по п'ять плазм, по холодильники, пральні машини, відправляла нашою почтою на велику землю. Ви самі розумієте, чим займалася ця людина. Ця не злазить з екранів 112 каналу, 5 каналу і інших каналів. Ви розумієте, його просто піарять. Більше того, за два місяці він отримує звання підполковника і заступника начальника Донецької області Амброськіна. В той час він, працюючи з людьми, запугує їх таким чином: застрелю спину, виріжу сім'ю, кину гранату. Ви уявляєте, який рівень міліції у нас сьогодні є? Більше того, на той час у нього була не знята судимість. Судимість знята лише 9 грудня за тиском зверху через Стрелюка Яна, прокурора Полтавської області.
Таким чином я показую, що робиться на нашій землі. Тут є люди, які доповнять, бо кожному у нас відведено невелику кількість часу. Я подав до суду адміністративного, потупивши очі, три судді винесли рішення, хоча порушення на 100%. Закон про міліцію каже, що не можна хворих і не можна з відкритою судимостю призначати міліціянтами. В той же час його призначили на керівну посаду. Більше того, людина, на превеликий жаль, служить і служить активно. Це людина, яка вважає себе особисто постраждала від Дмитра, від брата Дмитра Киви, це брат Іллі, і вона стверджує, що Ілля особисто їй кілька разів погрожував, вимагаючи забрати заяви, вона боїться сьогодні за своє життя, вважаючи, що Ілля прямо складає для неї загрозу. Дякую. Шановні журналісти, шановна громада, я вже протягом року перебуваю, моє життя перебуває в суцільному жаху і хаосі, бо ще в квітні 2014 року на мене особисто, в моїй домівці напали люди в балаклавах з автоматами, вони мене побили, осталася я жива тільки за того, що була на скайпі своєї дитини, яка знаходиться в Польщі, і вона визвала поліцію, міліцію з Польщі в Полтаві. Те, що я пограбували мене, ну це було одне. У квітні. Заяву мою прийняли, але вже більше року ніхто нічого не робить. Маються і відеозйомка, маються і записи. І також те, що мене доставили в лікарню з побиттям середньої ступені важкості, це на цьому не закінчилося. У липні місяці сам Ілля Кива, не брат його, а саме Ілля Кива приходить на роботу, приходить до офісу, погрожуючи, указуючи на те, що взагалі мене не буде існувати, і взагалі, що він всевладний і все може зробити. Подальшому, в листопаді 2014 року, на мене знову скоїлося замах на моє життя, моєї домівки. Ви вибачте, це дуже жахливо і дуже страшно. Коли я звернулася до правоохоронних органів, то також я тільки відтримала від них саме більше, що так сказати, сказали мені, що ви ж розумієте, з ким ви боретеся, і хто це такий, і як ви взагалі можете пізнати, і взагалі, що ви можете сказати і доказати. То, що вони пограбували, це нічого, це фактично сміття. А те, що постійне життя не тільки тепер моє, а вже і всього колективу, коли я в цьому році, 10 травня, звернулася з заявами, бо вже з весни цього року почалися масові такі заходи його посіпаками, такими, які перебувають в Полтаві, це Сергій Чередніченко, які блокують Департамент охорони здоров'я. Ми всі лікарі, ми працюємо для блага людей і для того, щоб допомогти, вигадуючи якісь люстрації і обливаючи заступника департаменту кров'ю, яка там уже давно завонялася, ви вибачте мене. Також побиттям як інвалідів, так хворих, так і лікарів. Також забираються їхнє майно, це особисті телефони інвалідів. Ніхто нічого не робить. Порушено якоби 14 справ. На настоящий час вчора було вже 19. Але міліція взагалі нічого не робить, тому що Кива, він всіх, як кажуть, кришує, він всі питання вирішує. Уточніть, будь ласка, про чому тут його брат, він просто не уточнив. Чого брат? Значить, коли на мене напали, це було о 10-й годині вечора у моїй домівці, яркий був світ, і коли вони на мене напали, душив мене особисто брат Ківи. Я його впізнала і впізнати можу. От. Була дуже висока балаклава, це дуже були видні надбровні дуги, очі і також лице і структура. Ми, поки я не втратила свідомість, я з ним боролася. Тому я завжди кажу і до нашого часу стверджую, що я його впізнаю. Але ніхто нічого не робить. Мені кажуть, що взагалі його немає в Україні.
і взагалі ми не можемо його знайти. І дивлюся, от трошечки я доповнюю ще 10 червня, коли я написала і звернулася звернення, пишемо во всі інстанції, і ту прокуратуру, і генеральну прокуратуру, і секретаріат президента, але відповіді взагалі ніяких немає. І коли було останній раз 10 червня, повторюся, було написано звернення, і коли мені указують на те, що взагалі в мене були дуже великі неприємності, дійсно вони почали в мене відбуватися, дивлюся на страниці Фейсбука Іллі Ківи, він з одним своїм братом, який участвує, взагалі Ківа організовує ряд групувань, які грабують, це не тільки мене, шановні, вони грабують і по Полтавській області, по Дніпропетровській області, з тяжкими тілесними наслідками. Вони взагалі по-звірячому б'ють людей і використовують такі, вибачте, катування, які були в 90-х роках. Люди, які пережили цей жах, взагалі становяться каліками. І на настоящий час дивлюся Ілля Ківа, після тих моїх звернень, пише в своєму Фейсбуці, що він своїм рідним братом Дмитром, перебуваючи в Італії, їм дуже нравиться скульптури чи лінії, і, мабуть, у нас на Полтавщині, на його таку маєтку, вони вже взагалі будуть завезені. Після цього звернення взагалі вищі чиновники, так сказати, вищий ешелон нашої влади Полтавської області, почали взагалі погрожувати не тільки мені, а всім колегам, це служби медико-соціальної експертизи і департаменту охорони здоров'я. А саме, ну як ви вже чули, і завжди ми це чуємо, це забросаємо гранатами, знищимо, вас взагалі не буде. Я на настоящий час не можу не перебувати не вдома, не можу не перебувати не на роботі, бо дійсно, що сам особисто приїжджає, Ківа постійно знаходиться, хоч він указується, і на 112 каналі указується, що він так гарно виконує свої функціональні обов'язки, але ми особисто бачимо його у нас в Полтаві, на його, всі знають його машину, Range Rover AN301, РМ, це донецькі номера, ну, навірно, всім такі в міліції видають. Він обідає в кращих ресторанах своїми посіпаками, а також зустрічається зі своїм кумом, який очолював криміналітет Полтавщини. Це Кутєпов, який зараз знаходиться під вартою, але для Ківи, враховуючи, що він в пропагонах, при власті, йому все позволено і дозволено. Він завжди з ним зустрічається, підтримує, каже, все буде гарно. Ми взагалі будемо куривати і буде так, як ми забажаємо. Ну, настоящий час, шановні, чесно кажучи, життя, як наших медиків, ми взагалі не можемо працювати. Чого? Та тому, що ставляться шибениці на вулиці, розливається ота кров, кидається, ви вибачте, різні речі, котрі, як зазначають, то учебна граната чи не учебна, ми не знаємо. Але прибувати і працювати взагалі так подальшому неможливо. Ми тільки сподіваємося, що дійсно громада, повірте, те, що сталося зі мною, то, що сталося з рядом мешканців нашої Полтавщини, це не думайте, що випадковість, це взагалі йде ціла схема. І не думайте, що вас це не буде стосуватися. Ви знаєте, бо я теж так зарікалася. Я обичний медик в третьому поколінні, взагалі не до якої політики не мала ніякого відношення. Те, що відбулося зі мною, і те, що ви подумаєте, чого ж так Ківа до мене вже кілька разів приходить, і так, чого він добивається. Бо в мене мається, він інвалід другої групи з розладами психіки. Маються медичні документи. Також медичні документи маються на його побратимів і маються документи на того ж і Кутєпова. І вони дуже хочуть йому заволодіти. Те, що неодноразово були і пожари, щоб їх знищити. Те, що вони кажуть, забросають гранатами і підпалять. Дійсно, для них людське життя під видом того, що іде у нас, то спочатку була люстрація, ви вибачте, оці вишивальники, які тільки під цим видом роблять свої чорні справи, вони
взагалі на настоящий час всю нашу полтавську фактично галузь медичну ми перебуваємо в колапсі, в такий хаос, який відбувається у нас уже на протязі півтора року, вже, чесно кажучи, взагалі. Дякую вам. Дуже треба ще дати слово вашій колезі. Я так правильно розумію, колега працює разом з вами, теж була свідком погроз, і вона може прокоментувати, чому Києва не може працювати в силових органах з таким діагнозом, чому це є небезпечно. Дякую. Я думаю, доброго дня, по-перше. Я думаю, що нікому не більш-менш там на якомусь рівні відомо, що таке епілепсія. Погано чути, так? Епілепсія – це не тільки неврологічне захворювання, яке проявляється раптовими, судомними або безсудомними нападами чи пароксизмами, але це будь-якого епілептика в більшій чи меншій мірі іде розлади особистості, розлади поведінки. Деколи зміни інтелекту достигають слабоумства, але на другому етапі хвороби, скажімо так, коли вже великих розгорнутих синдромів може й не бути під час лікування, але або за інших причин, і тоді розвиваються такі от затьмарення свідомості, які проявляються в маніячних, галюцинаторних розладах, коли людина, в принципі, це також дуже заважає судово-медичній психіатричній експертизі, коли людина може скоїти само якісь для самоушкоджуючі, але що найсаме небезпечніше, ушкоджуючи для оточуючих події. І, на жаль, може ховатися за тим, що, як пише класична література медична, що такі стани затьмарення супроводжуються частковою або повною амнезією. Тому, скажімо так, медаль з двох боків. Я сама власною особою з моїм рідним прізвищем, на той час був Києва ще представником правого сектора, і в мене прізвище, ви бачите, відповідне. Він заскочив в кабінет. Йому було дуже цікаво, чого його історію хвороби зацікавився головний лікар. По-перше, головний лікар – це адміністратор, і вона несе відповідальність юридичну за всі рішення всіх комісій, які під її порядкуванням. І вже ця особа вийшла на арену. Але ви ж розумієте, в нас містечко дуже маленьке, 300 тисяч населень, і лікарі, лікарні, 5 лікарень міських. Тобто знаємо, в принципі, пацієнтів. І поширилися просто слухи, що як це так, от людина епілептик. Да, зацікавилися, адміністрація зацікавилась. Він забігає, він навіть не намагався сказати, хто він чи що він. Він відповідна поза, тобто не знімаючи головного убору, стойка, як, знаєте, в страшних фільмах, там, в берцах, тобто в камуфляжі він забігає і, ну, за петелля з порогу до Тетяни Максимівни: чому ти цікавилася моїм станом здоров'я? Ну, по-перше, це її робота. Я була на даний час, я вже була знайома, так як це профільна моя патологія. У нас психіатра на загальнопрофільних немає, я суміщаю дві посади. Дві посади, а виконую обов'язки і психіатра, і невропатула. Я намагалася втрутитися в цю не розмову, а от якесь тиснення на керівника. Це вже був кінець робочого дня, ми просто допрацювали документи. Він на мене визвірився, що зі мною не говорить, і в грубій нецензурній формі сказав: представтеся. Я представилась. Він мені погрожував, що узнав, в яких я стосунках з Дімою Ярошем, і сказав, що, ну, генетика нам допоможе, звичайно, може, якісь родичі, ми ж не переслідували це. Тобто він, незважаючи на те, що це була адміністративна будівля, це не вдома, ні в мене, ні в керівника, він ображав її, фатав за барки, казав, що яка її діло до його справи, тобто поки йому вигодно, ця група буде, і він впевнено вийшов з кабінету, тобто вибив нам двері, сів в автомобіль, власно керуючи, і поїхав. Розумієте, ці люди страшні тим, що вони свято вірять, що їм по закону, і воно так і є, ця група положена, але вони не відповідають за такі свої поступки, тобто критика взагалі відсутня, що люди такі в багатьох будь-яких країнах, навіть коли був первинний, єдиний, епілептичний, встановлений напад, цим людям взагалі забороняється керувати автотранспорт навіть у власних цілях. Не те, що там керувати транспортом в якихось там в плані роботи службових. Також такі люди позбавляються пожиттєво від носіння зброї, навіть націлено на самозахист. Розумієте, як можна такій людині, маючи такий діагноз, не те, що погони надати, посаду, а дозволити керувати людьми. В такий непростий військовий час, ви ж розумієте, що війна то прощає все, але під маскою епілепсії може скриватися цинічна просто особа, яка потім, коли ми докажемо, я так сподіваюся, що про його неправомірні діяння, він може просто сказати, зіслатися на цю ретроградну амнезію. Це страшно. Розумієте, тобто оцей безлад в місті в нас, це без вне правового поля, я вибачаю, що не на українській мові. Тобто взагалі нічого не можемо добитися.
Ми писали колективні звернення про самозахист. Нам ці посіпаки, які сказані вище, то Чередніченко, який був теж, розглядалися кримінальні справи по газоліну разом в Лохвицьке родовище, то ще в далекі, там, 90-2000 роки. Тобто він зараз цькує медицину. А чому він цькує? Тому що їм це дуже вигодно. Вони розуміли, коли їм, що якщо дійде документація їхня, медична, а вона ж, напевне, повинна дійти до відповідних органів, то їм це буде не на руку. Тому вони цькують нашу медицину. Розумієте? В медицині Полтавщини і іншого міста України нічого немає різниці. Всі люди хворіють, і ми мусимо встановлювати діагнози, ми цим займаємося, це наш прямий обов'язок. Але якісь повинні правомірні бути для нашого захисту. Дякую. І Валерій Курило, прошу, скажіть ви якийсь, може, підсумок. Доброго дня всім, які зазначити підсумок. Я хотів би зазначити та... Що не включив? Трохи ближче. Доброго дня. Що мені хотілося б зазначити, це те, що стосовно ж все-таки призначення на цю посаду, на посаду до правоохоронних органів Киви Ільї. Стаття 17 Закону України про міліції визначає певні критерії прийняття на службу до міліції, де саме зазначено, не може бути прийнята на службу до міліції особа, яка має не погашену або не зняту судимість за вчинення злочину, а також не може бути прийнята до правоохоронних органів особа, яка не підпадає за станом здоров'я до правоохоронних органів. З цього приводу хотілося б зазначити і звернути увагу на те, що 20 серпня 2014 року Октябрський районний суд міста Полтави виносить вирок відносно Киви, яким він звільняє його від кримінальної відповідальності на підставі закону України про амністію і на підставі статті 88 Кримінального кодексу України він є несудимий. У визначенні законом терміни прокуратура області подає апеляційну скаргу. Тобто вирок не набрав законної сили. Вирок може набрати законну силу відповідно до норм кримінального процесуального права лише після апеляційної інстанції. Апеляційна інстанція залишила даний вирок в силі, але 9 грудня 2014 року. Тобто 9 грудня 2014 року. А його назначають наказом Міністерства внутрішніх справ на посаду 5 вересня 2014 року. Тобто, коли вирок Октябрського районного суду міста Полтави від 20 серпня 2014 року не вступив в законну силу, Кива, будучи судимим, був призначений наказом Міністерства внутрішніх справ на зарахований, вірніше був, до правоохоронних органів. Тобто ми вбачаємо, що як законом України про міліцію, от те, що визначено вище мною було сказано, стаття 17, так само і положення про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ, яке затверджено постановою Кабінету міністрів УРСР номер 114 від 29 липня 1991 року. Тобто воно є тільки у нас на бумазі. Кого ми хочемо, того ми і призначаємо. У мене все, дякую. Кові. Тоді Анна. Доброго дня, я на Супко, судова юридична газета. От, перша була фраза така основна, що нова поліція – це ширма для збереження старих корупційних кадрових традицій. Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно нової поліції, чому це так, чому це ширма, а не надія, наприклад, для суспільства? Дякую за запитання. Насправді хочеться сказати, з такими призначеннями, коли сьогодні набирають молодих перспективних юнаків, дівчат в поліцію в нову, це дуже прекрасно. Ми це все підтримуємо, ми хочемо це підтримувати і хочемо добитися таких призначень, щоб вони були послідовні, щоб вони були не закриті. Але коли призначають заступників міністрів, які курують цю поліцію, якщо сьогодні ви знаєте, так, у прокуратурі генеральній будуть призначати антикорупційного прокурора. Ну, це просто-напросто, це абсурд. Це явище, яке не, ну, я так вважаю, що свідомій людині вони не
я не можу цього зрозуміти явище, як можна такі речі робити. Точно таким самим шляхом, якщо буде поліція, наприклад, підчинятися заступникам, які давним-давно повинні бути люстровані, які є поплічники режиму Януковича. Хіба це нормальне явище? А це, що робиться сьогодні, яких ми от вам зараз робили, які призначення, які порушення, що контрабанда процвітає. Це все треба сьогодні руйнувати, так як було зроблено, от мені подобається, як Сакварилідзе, не зважаючи на те, що те друзі Шокіна, що те друзі Гузаря. Вони були арештовані, один заступник начальника слідчого управління, другий заступник прокурора Київської області. Оце повинні ми робити. Я бачу, що ці молоді люди, вони поки сьогодні ще не стали на такий шлях твердий, і вони мають, не мають такої ще впевненої і послідовної вишквалу такого. Вони ще не пройшли навчання. Це ще потрібно займе рік-два. Але за цей рік-два в мене є така підозра, що з тими старими кадрами вони можуть суттєво спортити і підпортити репутацію поліції, української поліції. Це нас найбільше турбує. Ми сьогодні хочемо позбутися, так як це позбулися в Грузії, так як це позбулися в Польщі, так як це позбулися в Чехії. Пам'ятаєте, колись був у них Вацлав Гавел, покійний президент Чехії, так він коли сказав, каже, що ви робите? Він в один час звільнив всіх чиновників, і міліцію, і всіх повністю. В один день вони написали всі заяви. Каже, що ви робите? Не буде кому працювати, ми завалимо державу. Він каже, нічого подібного. Ми беремо молодих кадрів, які будуть вчитися, які будуть робити помилки, які будуть працювати, які будуть виправляти ситуацію. І так воно сталося буквально за рік. А в нас, ви бачите, які кадри з кримінальним минулим сьогодні приймаються. Невже не можна було прийняти на заступників начальників міліції? Якщо робити сьогодні поліцію, це моя така думка особиста, але це було би правильно. Треба звільнити всіх начальників УМВС України, всіх обласних, тому що ви бачите, хто Терещука звільнили по люстрації, президент зі своїм законом відновив його і, як кажуть, відмазав від люстрації. Ну це інакше не можна назвати. Ну як це може виглядати? Сьогодні людина, яка розганяла майдани в Волинській області, яка займалася корупцією, яка набудувала будинків незаконним шляхом. Звідки вони сьогодні жирують, звідки вони живуть? Їх не треба показувати тим людям, тому що ті люди, такі як Паскал сьогодні, якщо будуть керувати нашою поліцією, вони до добра її не доведуть. Вони будуть давати їм вказівки, вони будуть давати вказівки, кого відпустити, кого затримати, кого як судити, кого арештувати, кого з ким що робити. Оце найбільша проблема сьогоднішньої міліції. Це найбільше нас турбує. І наша громадська організація постійно звертається до журналістів, звертається до всіх, до прем'єр-міністра, до президента. Робіть люстрацію, ми вам допоможемо робити люстрацію, але її треба робити чесно. Ви знаєте, скільки сьогодні чиновників пройшло люстрацію через суд? Що суд визнав їх з такими людьми, які можуть далі працювати, хоча на цей час, згідно закону про очищення влади, вони займали посади, якими вони далі не можуть бути вже працівниками чи державними службовцями. Оце величезна проблема. Я думаю, ми як це поборемо, а сьогодні це треба обов'язково побороти. І тоді буде в нас зовсім інший міністр, тоді буде зовсім інша поліція, і тоді буде зовсім інша ситуація в державі. Сьогодні буквально за рік часу криміногенна ситуація погіршилася в Україні 2.5-3 рази. Сьогодні величезна кількість вбивств, сьогодні величезна кількість пограбувань, зґвалтувань. І нікого не шукають. Оце проблема. Тобто, на вашу думку, треба звільнити всіх очільників МВС? У обласних. Всіх очільників? Я би звільнив, так само, як зробив Вацлав Гавел, в один день сьогодні наказом, указом президента звільнити всіх, відсторонити від займаних посад всіх начальників МВС, всіх начальників міських управлінь міліції, тому що це люди, які скомпрометовані, це люди, які займали відповідні високі посади при режимі Януковича. Вони не повинні сьогодні бути при владі. І тільки таким способом, це єдиний шлях, яким ми можемо добитися цього, чого ми хочемо. Дозвольте, в силу тих обставин, що ви задали питання, адже Іван Корсун, який був призначений за корупційні схеми, був з однієї області вигнаний, на нашу Полтавську область поставлений. Він якраз курував пана Киву. І от коли Києва розстріляв Макштандера, да, цього Якова, ховали під прізвищем Іванов Іван Іванович в лікарню за вказівкою Корсуна Івана, саме керівника Полтавської області. А скажіть, будь ласка, хіба суди на сьогоднішній день, хто вірить сьогодні судам? Ось дивіться, я звернув до, за адміністративним позовом до Полтавського суду.
потупивши очі, порядні люди, до речі, я знаю їх як людей, за телефон, хтось скористувався телефонним правом, я розумію, що це Міністерство внутрішніх справ, і сказали, не дай тобі Боже, завтра мантії на тобі не буде. І вони, опустивши очі, винесли рішення відхилити. Хоча суд – це доказова база. Я довів, що його не можна було призначати, а вони не спростували. Бо нікуди ж хвороба не ділася, нікуди кримінальна справа не поділася. Таким чином, я довів свою правоту. Я подав апеляційну скаргу Харков, звичайно. Харківський суд. Ну, Харківський суд – це окрема тема. Там стільки палок ставили. Вони винесли, відхилили моє клопотання. На сьогоднішній день я подав касаційну скаргу. Так от, вищому адміністраційному суді, Московська 8, буде проходити суд. Я обіцяю, що я надам розголосу як можна більше. І вся, я вас дуже прошу, засоби масової інформації – це ви основна сила наша, ви відкриваєте очі. Миші і таракани тікають тоді, коли включають світло. Так от включіть світло, прийдіть туди, висвітіть оцей процес. І повірте мені, якщо у суді є хоч грам совісті, а закон працює на нашу сторону, то ми відмінимо цей незаконне присвоєння звання і посади. Дякую вам. Дякую. Да, до речі, я вибачаюся. Уявіть собі цинізм. Пан Аваков, знову, за які теплі преференції пану Києві вручив пістолет «Клок» і подарував йому особисто бойовий пістолет. Він у нього вдома тепер храниться. Ви розумієте? Персональна зброя цієї хворі людині. Уже ж йому 11 листопада йому присвоєно звання підполковника, а ходять уже такі плітки, що вже підписане звання на полковника. Ви уявляєте, за 3 місяці людина росте як на дрожжах. Що ж це так він класно робить, що ми не розуміємо. Це треба спитати особисто у Авакова і Києва. Ну, щось там, у нас Янукович присвоїв звання генерала тоді армії Хорошковському. Це був один випадок. Єфрейтору Хорошковському присвоєно звання. Цей же в армії жодного дня не був. Інвалід другої групи. Якщо поставити це все на вагу, так ви бачите, що в нас сьогодні яка проблема. Дуже дякую. Ні, ваші питання, бо питання так, дуже цікаве. Власне, у нас лишилося 15 хвилин, якщо немає питання від себе, там ще задам. Ви вважаєте, ви взагалі вірите в те, що в нинішній ситуації можна якось звільнити Киву? Чи все-таки поки, ну, тобто, чи можливо методом правосуддя якось цю ситуацію вирішити? Чи якимись іншими методами це можна зараз зробити? Дякую за запитання. Насправді, ми, якщо б не вірили, ми б нічого не робили. Але, як кажуть, точіть камінь і ви його розлупайте цю скалу, вона лупається. Так само і ми пишемо, звертаємося до прем'єра, до президента. Ясно, я не розумію, чому насправді такий серйозний захист. Чому сьогодні така, я не знаю, як це назвати, що це узурпація влади, чи це корупційні оті діяння, якщо відомо, з чим займався Києво в Донецькій області, якщо відомо оті фортифікаційні споруди і пости, які він робив, практично це були викопані ями. А я знаю, що таке Артемів, що таке північ Донецької області. Я знаю, що там глина, що там зараз після дощів все позаливало, все в воді, і все воно вже не відповідає не то, що якимось там спорудам фортифікаційним, на які були витрачені, напевно, десятки мільйонів гривень. Не робиться це все безкоштовно. Тому що ви знаєте, що сьогодні скільки коштів виділяється на побудову стіни і на побудову фортифікаційних споруд, десь близько 800 мільйонів гривень. Якщо такий спеціаліст, як Києва, який не служив в армії, який не має взагалі розуміння, що таке споруда, тому що споруда – це повинні бути інженерно-технічні працівники, які закінчили хоча б вищу освіту, наприклад, політехнічного інституту, а він, я не знаю, що закінчив, він десь, каже, в дитячому садочку працював, я не знаю, як його туди взяли на роботу. Якщо він сьогодні робить такі фортифікаційні споруди, копає ями, а списують під це сотні мільйонів чи десятки мільйонів гривень, оце теж питання номер один. І я думаю, ми і це питання зараз поставимо, тому що нам вже відомо дуже багато інших фактів. Якщо він поїхав, ви бачите, що я дивлюся, ну це просто маразм. Я інакше це цинізм, це цинізм, а це хтось вже хворий маразматичною якоюсь такою манікаяльною хворобою. Тому що якщо призначають його сьогодні в Херсон, щоб він там робив форпост номер 2,
тому що загроза йде з Криму. Ясно, що вона йде, але якщо там буде отакі самі споруди робити Києва, ви подивіться, якщо подивитися по інтернету, я там час від часу слідкую, що робиться, тільки вони зробили якусь споруду біля Артемівська міста, і через буквально через день вже написали, що Київ дав, каже, що ми вчора построїли форпост, а сьогодні його вже успішно терористи зрівняли з землею. О, якщо такими методами йти далі, можливо, там нічого і не було, гранату кинули, написали, що обстріляли сепаратисти чи терорист. Як можна сьогодні стріляти до Артемівська, наприклад, з Горлівки, якщо вони ніколи цього не обстрілюють, якщо в тих форпостах нікого не перебуває? Оце таке явище, яке сьогодні я бачу тут зовсім іншу, другу течію, яка веде за собою, наприклад, відмивання бюджетних коштів особливо великих розмірах. Оце мене сьогодні теж воно турбує, і ми не повинні цього дати. Ясно, що війна спише все, але є такі речі, які вона не спише, за які треба комусь буде нести відповідальність. Я вибачаюсь, я хотів би захистити трошки Києва, бо все-таки він не в дитячому садочку працював, а в більш крутих організаціях. А саме був призначався Ренатом Сафіуліним, знаєте, такий міністр спорту, і Юрою Єнаківським, це регіонали. Вони його завжди ставили там, де треба було відмивати гроші через нього. Тому він навчився відмивати гроші, і саме про це ми і кажемо. І саме цікаво, і тому він і вигідний. Він був затриманий за те, що він просто вимагав у людей гроші, абсолютно незаслужено, будучи на посаді, будучи державним службовцем. Так що людина великої негідності, ви розумієте. І саме цікаве, що громадськість Полтави, багато дуже громадських організацій, громадська рада при управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області, громадські об'єднання всілякі, переживаючи за те, що у нас Полтава – це благодатний край, це Кувейт в Україні, це газ, це нафта. Для того його і садять, для того, щоб він озолотив того, хто його туди посадить, ви розумієте. Половину він буде брати собі, половину ділитися того, хто його туди посадить. Ми боїмося, полтавці, що пана Києву поставлять головою, начальником обласної міліції Полтавської області, і він сяде на ці газелінові труби, на ці нафтородовища, на це, і будуть вони дерибанить і набивати свої кишені завдяки жебрацтва нашого народу. Ви розумієте, багачими з цього не станемо, а жебраками іще більше станемо, бо таких, як Києва, до влади допускати не можна. Більше того, уявіть собі, підрозділ, який служив під його началом, більше 20 чоловік, його затримував у всіляких негараздах кримінальних, і його поставили керувати ними. Це обурення, це цинізм. Дякую. Можна ще уточнення в лікарів? Та, зрозуміло, щоб отримати цю посаду і звання, людина мала пройти медкомісію. Можливо, було сілення, тобто людині в інвалідність, як я розумію, була призначена 13-му році до 16-го. Можливо, вона за рік виздоровіла, тобто, якщо він пройшов медкомісію, чи означає, що він просто її не проходив? Дякую за запитання. Ну, перше, те, що зазначали і по стану здоров'я, це взагалі людина не усвідомлює, і це друга група інвалідності, це висока група інвалідності з важкими вадами, розладами психіки. І те, що зазначається, що такі маються події у нас, коли потрібно буде відповідати, дуже зрозуміло, чому він і потрібен, бо він, як інвалід другої групи з такими розладами, буде неосудний. Скажіть, будь ласка, де в світі у нас людина з такими розладами, з високою групою інвалідності, має таку посаду і має право на тримання зброї? Ми, чесно кажучи, я жахаюся від того, що ваші брати, чоловіки знаходяться під опікою такого хворого. Взагалі, як і зазначали моя колега, ми всі розуміємо, що він за свої дії відповідати не буде. Хто буде відповідати? А постраждають взагалі, зрозуміло. Це мало того, що фактично претерпівають як чиновники, те, що фактично руйнується у нас, хаос взагалі іде, тому що де Києва з'являється, тому чомусь зникають
всі кошти, не вистачає тих мільйонів, мільярдів, і як зазначає, опять-таки, цинічно не буду повторятися, подивіться на його Фейсбуці, от мене призначили в Херсон, і скільки за сутки мається відкату по 1,5 мільйона. Ви знаєте, чесно кажучи, мені таке враження, що всіх лікарнями і сплошна маячня кругом вокруг нас. Ну, де в дійсності, скажіть, будь ласка, ми стільки бачимо подій. Я хочу відповісти на ваше питання. Тобто епілепсія – це хроніше захворювання. І навіть коли немає розгорнутих клінічних нападів, зберігається електрична активність нейронів мозку, яка може бути, ну, знижена, більше, менше виражена під дією антиконвульсантів. Тобто людина може, ми можемо, лікарі можемо досягнути ефекту, коли є так звана ремісія клінічна, але вона не органічна. Тобто епілепсія – це хронічне захворювання, яке зняти або вихворитися неможливо. Лише за виключенням того, що якщо є, маються новоутворення, які викликали єдиничний напад, і людина прооперована, і то рубцеві зміни не дають такій людині право працювати на окремих там видах діяльності. Є постанова Кабінету міністрів номер 1465, якщо кому цікаво. Тобто тут про, звучить вона так, порядок проведення обов'язкових попередніх та періодичних психіатричних оглядів і перегляд медичних психіатричних протипоказань. То скрізь являється протипоказанням епілепсія та інші психічні розлади. Епілепсія і інші психічні розлади. І людина, якщо б вона проходила цю комісію, але а не так, як нас, на жаль, ми упереджуємося в тому, що нас багато не проходиться не так, як повинно по закону, то цю хворобу зняти неможливо. Дозвольте, я відповім. Випити одну таблетку, ну чи 10 таблеток, і вилікуватись практично неможливо, ви розумієте самі. І якби людина, знаєте, могла, от, наприклад, сьогодні багато коліг, люди з інвалідністю повертаються з тієї сторони, ну як, з бойових дій. Звичайно, немає у людини руки, немає ноги, його можна розмістити в воєнкомат, і він буде служити, я розумію, із поваги до його минулого. А яке минуле у цієї людини? Це, по-перше, хвора людина, тут треба співчувати, але в той же час це людина аморальна, людина низького ну, практично та людину, яку не можна ставити на керівні посади. От і все. Я зрозуміла, якщо немає ще питань, ми завершимо прес-конференцію. Дякую, що приїхали до нас з Полтави, дякую, що прийшли до нас з Києва на прес-конференцію. Якщо потрібні додаткові матеріали, дзвоніть або заходьте на сайт люстрація.name.